«Батерфляю» – книгу з такою назвою презентували в Миколаївському обласному краєзнавчому музеї «Старофлотські казарми». Присвячено її легендарному спортсмену, нашому видатному земляку Семену Бойченку та військовим плавцям морського спецназу. Художнє документальне україномовне видання про Семена Бойченка, яке побачило світ цього року, має невеликий наклад – 300 екземплярів. У 2012 році до 100-річчя славетного плавця ця книга вийшла російською мовою. Її автор – Борис Білик, ветеран спорту, координатор клубу сплавання імені Семена Бойченка в Баштанці, розповів, що ідея створити таку книгу виникла давно. Видано її за підтримки народного депутата України Андрія Вадатурського. Копітка робота авторів тривала 42 роки. Тут вміщено документальні матеріали, фотографії, спогади тих, хто знав Семена Бойченка особисто, його родини. Бойченко пішов із життя неперевершеним. Його результати плавання з 35 по 53 рік були недоступні ні одному плавцю світу. Якщо взяти 20-разового олімпійського чемпіона Майкла Фелпса, американця, то його результати простояли 5 років і 6 місяців, а Бойченка 19 років. Знаменитим плавцем, уродженцем Баштанщини, може пишатись не лише Миколаївщина, а й вся Україна. Королем батерфляю Семена Бойченка назвали французи, коли в 1937 році він перевершив світовий рекорд на 2,1 долі секунди і за 13 років встановив 111 інших рекордів сплавання. Бойченка по 80-й рік, він ще був як ворог народу в нас. То, що 58 стаття, це антирадянська пропаганда і агітація, це вона, ну, у нас в районі таких було 60 чоловік, які вважалися як ворогам. Він приїжджав, а його не зустрічали. А потім ми кинулись, ну, з запізненням, а зараз хочемо відродити пам'ять про нього. Семен Бойченко – вихованець Чорноморського військово-морського флоту, де під час служби і проявився його талант. А флоту без плавання не буває, говорять військовослужбовці морського центру спецпризначення і беруть участь у змаганнях з плавання імені Бойченка, продовжуючи славетні традиції. Один з розділів книги присвячений військовим плавцям спецназу, у тому числі тим, які загинули в антитерористичній операції на сході нашої держави. Збирали підписи. И отправляли книгу и в сектора зоны проведения антитеррористической операции, также кто после ротации находился в части. Саме цей екземпляр книги разом з прапором військово-морських сил було передано на зберігання до краєзнавчого музею. Крім того, Борис Білик у співавторстві з Тетяною Гриненко презентував ще одну книгу «По ним дзвонить колокол» – документально-історичне видання з історії кінного спорту. Тетяна Гуменна, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.